У Броди прийшла весна, а це означає, що сезон спалення сухостою не за горами. Та чи палили сухостій у нас на Бродівщині? Відповідь на це питання ми отримали у 10-й пожежно-рятувальній частині нашого міста. Увага на екран. На території Бродівського району зареєстровано дві пожежі, одна з яких виникла в селі Підгірці, друга – село Вовкотиця Бродівського району. За фактом повідомлення було встановлено, що виникла пожежа на відкритій території, горіла суха трава та чагарник. В селі Підгірці площа пожежі складала 1000 м2, село Вовкотиця площа складала 600 м2. За все це потрібно знати те, що спалювати суху рослинність – це є порушення. Люди, які спалюють суху рослинність, це є порушники. Саме спалювання сухої трави – це є небезпечне як для довкілля, як для органів дихання людини, а також відбувається збідніння ґрунту і знищення корисних рослин.